що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігаємо. Що стосується територіальних центрів комплектування, то станом на сьогоднішній день, скажімо так, що, ну, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений, і відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не обговорювали саме питання цього законопроекту. Підкажіть, будь ласка, чи ви справді вважаєте, що вони будуть дієвими, і чи були якісь із них пропозиції? Скажімо так, радую любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що, ну, і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів. І під час розробки законопроекту, чи ви були? У нас були досить амбітні цілі і в 2023 році. Я хочу сказати, що, ну, я не розочарувався тим, скажімо так, рівнем забезпечення, який був саме в 2023 році. Так, да, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії. Що наші партнери і наші ВПК здатні забезпечити таку кількість людей необхідною зброєю і технікою? Таке поняття, як базова військова підготовка, і дуже багато з цього питання – це органи місцевого самоврядування. Дякую. Thank you.